Друзі, привіт! З вами Нулик, і сьогодні будемо грати в найкращу у світі гру Козаки 3. Я покажу вам білд за П'ємонт, який дозволяє за 15 хвилин миру побудувати близько 300 драгунів, що складає досить таки суттєву силу, проти кого ви не грали в рейтингу. Покажу білд ордер і потім покажу одну із своїх рейтингових ігор проти досить сильних супротивників. Але почати я хотів би з невеличкої історичної справки і взагалі пояснення, як я дійшов до цього білда, як я зрозумів, що за П'ємонт можна побудувати 300 драгунів за 15 хвилин. Отже, як ви знаєте, в козаках кожна нація має якусь свою особливість. Ну, для прикладу, швейцарські єгері дуже далеко стріляють. За Алжир і Туреччину є унікальний юніт легкий піхотинець, який виходить з казарми кожну секунду. Також є унікальний юніт у Шотландії, мечник клану, який швидше бігає, ніж інша піхота, а також досить сильно б'є своїм мечем. В Україні є сильні сердюки, які гарні мушкетери. Також є надзвичайно сильні гетьмани, швидкі січові козаки. Тобто кожна нація має якусь свою особливість. Десь швидше виходять драгуни, десь сильніші пікінери і так далі. Але я не знаю такої особливості за П'ємонт. І мене завжди це дивувало, тому що мені здається, що розробники для кожної нації придумали якусь свою фішку. Також вони заклали багато пасхальних яєць в гру. До речі, одну із таких пасхалок я описав в своєму попередньому відео про православний контрнаступ, так що подивіться, хто не бачив. І я почав досліджувати П'ємонт, я почитав ось на сайті Steam Community опис цієї нації, і нічого особливого я тут не побачив. У них все звичайне, все таке, як у інших європейських націй. Також я передивився ось цю енциклопедію, тут де описуються всі технічні характеристики кожного юніту в грі Козаки. Що тут можна помітити? Ну, наприклад, драгуни 18 століття П'ємонту, вони на 2 секунди швидше будуються. Але в той же час у них менше хелспойнтів. І у них слабший захист від мечів, пік та стріл. Ну, чи можна це назвати перевагою? Я не впевнений. Плюс вони коштують дорожче. Майже в 2 рази, ніж, наприклад, той же драгун за Португалію чи Данію. Ну, навряд чи це перевага, скоріше недолік. Також у них є досить унікальний юніт Падре. Це священник, який лікує краще за інших, тобто у нього 30 хелспойнтів він додає кожну секунду, на відміну від інших священиків, які додають тільки 20. Але в той же час він дорожчий за золото, і він будується на 5 секунд довше. У нього менше хелспойнтів. Чи це перевага? Ну, навряд чи. Тобто я не знайшов нічого такого особливого в П'ємонті, щоб могло його виділити. І я не міг з цим змиритись, я почав читати інші матеріали про П'ємонт, наприклад, зайшов на Вікіпедію, дізнався, що це просто область Італії, досить невелика, на півночі, з центром в Турині. В різні історичні часи тут були різні держави, але от якраз в період, який описує гра Козаки, це 15-18 століття, тут було ось це герцогство Савойське, П'ємонтсько-Савойське. І якщо перейти на їхню сторінку, то тут... Вибачте, це не вона. Ось це посилання, так. Герцогство Савойське. Тут досить мало інформації і нічого, що було пов'язано з грою Козаки. Ніяких стратегічних, військових, там, економічних нюансів, які я міг би використати, або розробники могли б використати. І тоді я перемкнувся на італійську, так як це мова оригіналу, тобто рідна мова цієї статті. Тому тут явно більше тексту. Якщо ви подивитесь, тут дуже багато інформації і про історію, про геральдику, про економіку, про різних правителів, географію і так далі. Багато. І у них навіть є розділ Forze Armate. Якщо ми перекладемо це англійською,
то це Збройні сили. І ось тут вони коротко описують Збройні сили оцієї держави, П'ємонтсько-Савойського герцогства. Що тут цікавого? Ну, у них не було своєї армії, вони користувались найманцями, але вони були досить потужною військовою силою, вони воювали з французами, з іншими італійськими герцогствами, також володіли частиною Швейцарії, навіть воювали за території в Іспанії. І ось в найкращі часи їхня армія могла налічувати до 100 тисяч воїнів і могла змагатись з такими зростаючими силами, як Прусія, наприклад. Але далі йдуть два дуже цікавих абзаци. У 18 столітті П'ємонт отримав нову перевагу, військову перевагу з винайденням Innovative System of Horse Harness. Якщо ми перекладемо ось це словосполучення, ось, то це інноваційна система кінської упряжі. І тут я відчув щось знайоме. І це дозволило п'ємонтській кавалерії, зокрема драгунам, і це вже досить знайоме, тому що в грі козаки у нас є і кавалерія, і драгуни, формуватись в 5 разів швидше. І я зрозумів, що те, про що вони тут кажуть, оця система упряжі, це якраз от той апгрейд, який ми можемо брати в кузні, і який часто називають підкова. Якщо ми поставимо кузню, це редактор в козаках, то ось ця ось підкова, викувати зброю для коней, після чого вони шикуються в 1,5 рази швидше. Ось це вдосконалення і описується от в цьому абзаці. Тобто воно було винайдено в П'ємонті у 18 столітті. І ця технологічна перевага зробила п'ємонтську кавалерію однією з найбільш устрашаючих і поважних сил у Європі. І далі, ця інновація стала можливою після драматичної події – спалення бібліотеки в центрі Турину, яке було розпочате французьким шпигуном. Ця бібліотека, в ній зберігались документи і старі, в яких були описані старі військові традиції. І вона була символом військової традиції П'ємонту. І через це якби супротивилась інноваціям. І ось ці старі тексти і манускрипти, вони згоріли в вогні. І це дозволило нові військові реформи. Дозволило людям експериментувати з новими технологіями, тактиками, без супротиву старих традицій. І ось саме завдяки спаленню цієї бібліотеки вони винайшли оцю нову кінську збрую. Я розумію її суть так, що тепер кінські коні споряджаються швидше, в 5 разів, тобто вони готові вступити в бій швидше. Ну, вам не треба там вкладати сідло в коня 2 години, ви це можете зробити, наприклад, там за 20 хвилин, щось типу такого. Тому ось ця технологія, це винайдення, воно стало можливим саме через те, що оця бібліотека в центрі Турину, вона згоріла. Потім я зацікавився, що це за бібліотека в центрі Турину. Я пошукав в Google, і ось тут ви бачите багато інтер'єрів, але є один екстер'єр. Ось так виглядає ця бібліотека. Ось, якщо ми відкриємо цей малюнок, ось подивимось поближче, то це, схоже, якась картина художника. Він підписаний як «Бібліотека Ді Торіно 1673». Очевидно, це рік, коли був зроблений цей малюнок. Тобто бібліотека згоріла пізніше, але тут вона ще ціла. І потім я зрозумів, що це щось знайоме. Я повернувся в козаки. Тут нам треба обрати П'ємонт. І у П'ємонта є такі будівлі, наприклад, міський центр. Не дуже схоже на бібліотеку, так? Давайте ще раз подивимося, як вона виглядає. Помаранчевий дах з годинником, тут 2 ряди вікон, сходи напівколом, які ведуть до центру, і 2 статуї. Якщо ми оберемо, наприклад, церква, теж не дуже схоже, казарма, академія. Ось вона.
ось ця сама будівля. Помаранчевий дах з годинником, 2 ряди вікон, сходи, які ведуть напівколом до центру, і 2 статуї. Тобто явно ось ця бібліотека в Турині стала прототипом академії в грі Козаки 3. І тепер все складається докупи. Якщо ми повернемось до статті, то ця бібліотека, яка насправді академія в грі, вона згоріла. І після цього коні почали шикуватись в 5 разів швидше. Я перевірив цей факт, я побудував стайню після того, як спалив бібліотеку. І це дійсно правда. Коні виходять в 5 разів швидше зі стайні. І саме на цьому факті, на цій пасхалці, будується цей білд. Тому давайте перейдемо до теорії. Починається все з того, що ми ділимо селян на 2 групи, і вони будують міські центри. Друга група потім побудує нам млин. Ми почнемо з 2 міських центрів, так як третій коштує більше 6 тисяч дерева і каміння, які нам необхідні будуть для першої стайні. Тут наш пріоритет побудувати стайню як можна швидше. Тому ми поки знехтуємо міським центром, потім доставимо його пізніше. Так, ці селяни у нас займуться ринком. Перша група побудує казарму. І після казарми академію. Далі всі селяни будуть допомагати ставити академію, тому точки збору ставимо ближче до неї. Ось так. Так, ці селяни, що побудували ринок, займуть 1 золоту і 1 залізну шахту. В ринку міняємо все вугілля на камінь. І 2000 заліза міняємо на дерево. В казармі запускаємо пікінерів. Зараз вони також нам розвідають територію. Ці селяни, які добудували академію, у нас займуть ще 1 залізну і золоту шахту. І відправляємо всіх на поле. В академії беремо перший апгрейд для їжі. Тут ми візьмемо 2 апгрейди для їжі, сокиру і вагонетку для каменю. Після цього академію ми спалимо. Також дозаймемо всі золоті шахти. Тобто зі старту у нас мають бути зайняті 2 залізні і 4 золоті шахти. Так, давайте ми ще тут розвідаємо, тут. Тут. Необхідно знайти ще 1 золоту шахту. Ага, ось вона. Чудово. Так, як тільки назбирається 3000 каміння, можемо брати вагонетку. І зараз також візьмемо сокиру. Перевіряємо, чи все запущено. Казарма запущена. Давайте точку збору тепер поставимо сюди. Так, ось уже і сокира готова. Далі беремо 20 селян. І відправляємо на ліс. Ну, нехай це буде ось цей ліс. Має вистачити місця для 20 селян. Зараз доміняємо трохи золота на дерево і візьмемо другий апгрейд для їжі. Так, він важливий. І зараз селяни мають нам здобути іще 5000 дерева. Після цього ми зможемо поставити стайню. Як бачите, у нас вже є 6000 каменю, так як ми не ставили третій міський центр, тому
ми зможемо поставити стайню, але для цього нам необхідно спалити академію. Тобто спалюємо академію, як тільки вона взірветься, ми зможемо поставити стайню. Ось так. Друга стайня коштує 10 тисяч дерева, каміння і 5 тисяч золота. Ми зараз почнемо добувати каміння. Тобто ці селяни, які добудують стайню, 15 підуть добувати камінь. Ну, можна ось тут. Тут 20 селян нам уже забагато, ми можемо 6 відправити назад на їжу. Запускаємо драгонів. Зараз вони виходять кожні 3 секунди, так як академія була спалена. Тепер нам необхідно зайняти іще 3 вугільні шахти, так як пізніше, після другої стайні, ми будемо брати підкову, яка ще більше пришвидшить випуск драгонів. І чекаємо, поки накопичиться 10 тисяч дерева і каміння. Як бачите, золото у нас вже є. Додамо трохи селян на каміння, так як дерево у нас вже майже підійшло. Після другої стайні ми будемо збирати ресурси на академію, точніше на другу казарму і на третій міський центр. Так, ось нам не вистачає трохи дерева, давайте доміняємо золото, точніше камінь. Купимо щось приблизно 1500. Так, і зараз уже ми можемо поставити другу стайню. Тепер нам не вистачає трохи каміння і золота для другої казарми. Ось уже є. І для третього міського центру нам не вистачає дерева і каміння. Ну що ж, почекаємо, поки селяни назбирають їх. Запускаємо другу стайню відразу. Так, тут нам необхідно зайняти 4-ту вугільну і ще 2 залізні шахти. Ось так. Запускаємо також другу казарму і чекаємо ресурсів на третій міський центр. Після цього необхідно буде прокачати 2 золоті шахти. Давайте вже це зробимо. Так, ця шахта порожня, додамо сюди селян. Як бачите, досить простий білд-ордер. Тут по шахтам необхідно пам'ятати лише, що треба займати золото, залізо, потім золото, залізо, потім 2 золота, потім 3 вугілля, потім вугілля, 2 заліза, потім прокачка золота. Нічого складного. І зараз чекаємо, поки назбираються ресурси для підкови. Давайте прокачаємо ще 2 золоті шахти. Після підкови ми прокачаємо іще 3 вугільні шахти. Так як драгуни потребують дуже багато вугілля для стрільби. Так, ми зовсім забули за третій міський. Це не дуже критично, але все-таки варто пам'ятати. Після цього нам уже дерево і каміння не так потрібні будуть. Переводимо всіх селян назад на поле. Нехай добувають їжу. Тут не забувайте також про будиночки. Ось ми встигли побудувати третій міський, але якби не встигли, то необхідно було б ставити будиночки. Можна поставити наперед. Це важливо. І поки в нас є час, можемо поставити охорону
на шахти. Тут я не буду ставити паркани, так як у нас буде по 4 пікінера на охороні. Я думаю, цього достатньо. Так, уже є ресурси на підкову. Тому натискаємо. Після того, як візьметься підкова, драгуни будуть виходити кожні 2 секунди. Зараз це 3, і ось після підкови час 2 секунди. Так, десь приблизно за хвилину до кінця миру нам необхідно буде поставити академію і взяти швидкострільність і золоту силу пострілу. Так, до цього нам необхідно ще прокачати 3 вугільні шахти і 1 залізну. Зараз будемо вимінювати ресурси на швидкострільність. Так. Бачите, у нас 275 драгунів. До кінця миру лишилось 25 секунд. Ну, виходить десь приблизно 300. Можемо підвести їх от сюди. Досить проста тактика. Давайте поставимо академію. Як тільки академія добудується, нам треба буде зупинити випуск драгунів. Давайте поки ми не будемо брати прокачки, хоча для пікінерів вже можна почати прокачки. Якщо не зупинити випуск драгунів, то ці стайні перетворяться на звичайні і драгун буде виходити 10 секунд. Тобто стандартний час з підковою. Тому зупиняємо випуск драгунів і починаємо їх прокачувати. Ось у нас є академія. Тут нам не вистачає трошки каміння. Давайте доміняємо його з дерева. Так, беремо швидкострільність. У нас зараз досить мало вугілля і заліза, тому не будемо брати сили пострілу. Прокачаємо пікінерів до рівня 4-4-5-5. Драгунам візьмемо повністю силу пострілу. І ось такою армією, як бачите, у нас 225 пікінерів, 340 драгунів. Можна вирушати вперед. Також можна замовити офіцерів і барабанщиків для того, щоб пікінерів утворити формації з них. Так вони будуть більш ефективними. І можна прокачати, наприклад, їжу. Далі, якщо вам необхідно буде відновити випуск драгунів, тут треба буде знову спалити академію, дочекатись, поки вона взірветься, і тільки тоді запускати драгунів. Але, в принципі, така армія вже може знищити будь-якого опонента. Ну, це була теорія, а тепер давайте перейдемо до практики. Отже, рейтингова гра, мені випадає П'ємонт. Я буду грати в тактику, яку я показав раніше. Так, зі мною в команді Одін, він грає за Туреччину. Ну, цікава нація. Треба очікувати на раш легких піхотинців. Подивимось, як 300 драгунів справляться з 1000 легких піхотинців. До речі, у нас в опонентах досить сильні гравці. Це Сталман, чемпіон Польщі, і Ріппі, чемпіон України.
Тепер необхідно дочекатися сокири і вагонетки. Для вагонетки нам необхідно 3000 заліза. Ми зайняли трохи запізно другу залізну шахту, але це нічого. Так, візьмемо 20 селян. Відправимо. Давайте от сюди. Так. Сталман вже заклав паркан. Я бачу, всі позакладали паркан. Треба і нам щось будувати. Давайте відправимо хоча б ось тут. Ось так. Так, все, є вагонетка. Тут теж закриємось парканом. Після вагонетки спалюємо академію. Зараз наші селяни здобудуть 5000 дерева і ми поставимо нашу першу стайню. Так, давайте ще одного селянина кинемо ось на цей великий паркан. Так, все, академія згоріла, чекаємо 5000 дерева. Так. Одін робить пікінерів. Так, є дерево. Ставимо стайню. Так, тут Туреччина проти Туреччини, а я буду воювати з П'ємонтом. Так, є ресурс на другу стайню. Тепер збираємо дерево і камінь на третій міський. На третій міський і казарму. Так, казарму ми вже можемо поставити. Так, все спускаємо, займаємо шахту. Є ще одна залізна. Йдемо. Так, зараз необхідно буде зупинити драгунів. Беремо швидкострільність. Докачуємо драгунів. Докачуємо пікінерів. У нас вже є один офіцер. Так, давайте ви всі станете ось тут. Так, мій паркан вже зносять гарматами. Ну що ж, зараз ми підемо в атаку, тому
Зачекай трошки, Сталман. Так. Давайте ще прокачаємо вугілля. Ці накачані, то візьмемо 5. Давайте форму робимо. Так, ось уже січка пішла. Давайте поставимо ось тут драгунів. Так, здається, все. Тут він не пройде. Цю шахту він не захопить. Там досить прокачані пікінери. Так, недостатньо їх прокачувати. Давайте візьмемо ще... Ні, вугільну силу не буду. Давайте золоту силу візьмемо. Вугілля нам потрібне буде для стрільби. І давайте закупимо трошки заліза. І зараз, я думаю, можна йти в атаку. Куди він біжить? Ну, більш тут нічого не світить. Так, добре. Давайте йти вперед. У нас вже є 252 драгуни. Непогано. Зараз відновимо виробництво. Так. Давайте візьметься оцей апгрейд і будемо... Давайте подивимося, що там. Так, тут теж йдуть артилерійські дуелі. Ось Ріпі вже розбив паркан Одіну. Тут легкі піхотинці. Так, ну, вперед. Спочатку пускаємо пікінерів, вони у нас візьмуть весь удар. Лікуємось. І вперед. Як бачите, пікінери вижили, вони перебили рундаширів. Ці стоять на утриманні, але навряд чи це їх врятує. Ой-ой-ой, тут гармати насипають. Так, тут, мабуть, нам треба відновлювати виробництво драгунів. Накопичуватись ось тут. Ну що ж. З першого разу не вийшло. Але у нас перевага, що драгуни виходять надзвичайно швидко. Ми зараз відновимо ліміт, візьмемо іще деякі сили. Наприклад, можна взяти золоту 7000, також другу швидкострільність. Але нам треба відновити ліміт спочатку. Так, у нас вже є ресурси на ще одну стайню. Це чудово. Гармати ми не можемо будувати, так як нема академії. Дивно, чомусь Сталман не йде вперед, чи пішов? Ні, це все ще козаки. Все ще січові. Так, ну тепер у нас 3 стайні. Знову є 110 драгунів. У нас вже дуже багато ресурсів, дуже багато вугілля, заліза, золота. І знову ліміт. Так, давайте частину селян скинемо сюди. Ще побудуйте нам будиночків. Це вже 300 драгунів. Так, беремо другу швидкострільність. Так, не збирай нові війська. Вугілля не будемо брати, візьмемо ще ось цю золоту, так як нам необхідно ресурси для стрільби. І все. І я думаю, можна йти вперед. Тут у нього досить багато військ, але
Я думаю, ми повинні справитись. Так. Погано, що в нього є гармати. Ось вони досить багато шкоди завдають моїм драгунам. Необхідно захопити ось ці гармати. Так, тепер у нас теж є гармати. Давайте ось тут трохи постоїмо. Цей загін видно на утриманні. Так, ці гаубиці були знищені. Так, знову видаляємо академію і відновлюємо випуск драгунів. Так, давайте їх всіх полікуємо. Ага, вже не встигнемо, мабуть, але... Ну все, я думаю, цю атаку Сталман вже не переживе. Давайте спробуємо дати картеч. Ось так. Можна взяти кірасу. Кузня нам поки що доступна. Є мушкетери століття, але їх занадто мало. Не можуть. Йдемо сюди в центр. Необхідно захопити ринок. Кузні міські центри. Все, подивимо. Ось такий спам драгунів ніщо не зупинить. Так, він тут хоче відновитися, але ні. Так, давайте ось тут будемо тепер збиратися. Зараз підемо на Ріппі. Пробили паркан, заходимо на базу. Так, у нас тепер є 3 гармати. На жаль, в цій тактиці неможливо будувати гармати, так як для ардепо потрібна академія. Але можна захоплювати чужі гармати. Давайте станемо поширше, щоб гармати нам не так влучали. Я розумію, що вони стоять тут сліпками, вони по-моєму заходять просто в базу. Ага, ось нарешті рушила армія. Ну, здається, це вже пізно. Це, як то кажуть, ГГ. Відійдіть від міського, він зараз зірветься. Так, мої вже драгуни звідси йдуть. З усіх сторін заходять.
Це П'ємонт, це 4 підкови. Не знаю, яка тактика може ще справитись з 300 драгунами, але точно не 1000 піхотинців за Туреччину. Все, як бачите, від бази нічого не лишилось. Одіну майже не довелося вступати в битву. Так що ось така тактика. Дякую за перегляд. До речі, мій попередній гайд зібрав 10 вподобайок, тому я записав це відео. Якщо це відео збере 100 вподобайок, я запишу гайд, як можна висаджувати десант за допомогою Монгольф'єра прямо в центр ворожої бази. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.